стають люди, як звикли за хлібом, а я з вікна, то й в хаті ще не було, то поставили, все виджу. Але про церкву я й думати ніч не думаю. І якраз дивлюся, що там коло брамки з церквою ходить, так людей багато стоїть. Думаю, чого то ті люди тут. Я приходжу, що частковий тако став на брамці. Тако розпустив руки і стоїть. Ну, думаю, що ж там. Я легонько вибігла на дорогу, так збоку людей питаюся, що тут таке, чого він каже, стоїть тут? Або пішов голова колгоспу з двома паничима до церкви, а він стоїть тут на брамці, щоб ми до церкви не йшли. А він так стояв, що до церкви вернений очима, а до людей плечима. І я довго не думала, бо така у мене їдь і злість попанувала, що як він так стояв плечима, як я його так попхала, і коміч він полетів. Пасти то не впав, коміч полетів. Я стала, люди всі, ого, все, вже все заробила. Ну, якщо то не буде, що буде, то буде. Він всі підвів, думаю, хоч би це що не зробив. Але все єдно вже. Він всі підвів, та й там до тої торбинки витягнув олівець і папір. І до мене, як фамілія. Я кажу, мене вже давно списали. Сину, кажу, на кого той гріх упаде. А він ховає той папірець, той олівець, торбинку і каже, треба у Господа Бога питати. І поступивши в частковий набір, я ні до нікого ні слова, ні до бабів, ні до нікого, просто до церкви. А баби за мною. Ми прийшли до церкви, а той цілий голова, його фамілія була Козак, з тими паничима коло престола. У нас сходинки є від престола, сюди вниз, а потім там далі знов трошки вище. І я по сходах і зайшла на церкву. А ті решта жінки, що прийшли, стали там коло престола, коло них. Там на престолі лежала книжка, то такий требник великий. І це тако підойме догорі, і пустить догорі, підойме вкладинку і пустить, так ще той цілий голова. Когось побалить, так ще любує такий, що ми зробиш. Що вони там говорять, мене не цікавить, але я дружу ціла всередині, стою. Нема, йдемо той цілий панич, по сходах сходить до мене, дивися, що він хоче. Зайшов так акуратно, спокійно, здоровкався зо мною на церкві. І бабці, чи не знаєте ви, чи їв кивоті чаші. Він по чашу прийшов. Кажу, я не знаю. Бо думаю, скажу, що нема, скаже, де. Ну, а я не знаю, звідки я знаю, я правду кажу. І він вернувся і пішов. Вернувся до них, відкриває кивот, пхає руку в кивот, нема чаші. То страшне було, то просто навіть не розумію, як то ще робило, чому то так було. Нема чаші, якби ми були не в церкві, він би був дербообрази якісь. Але то видиш, що тут баби коло нього стоять, що тут будуть гранти, баби не дадуть, тут на дворі ще люди є. І вони потихоньку виходять, десь котургалиніць. Він на останку той голова цілий, бо він має службу, я в церкву засував. А то ті пани на самий перед вийшли, ми за ним. І вповідає той цілий голова, що я покрию кришу і поставлю доріжку від церкви аж там до дороги, до брамки. А я вже не витримала. І кажу, що ще смієте з нас? Що ще, кажу, з нас смієте? Ми, кажу, старі люди, ми спрацьовані, ми в колоспі, кажу, своє здоров'я. Лишилися з нас сміяти. А хто казав, а хто казав? А я такою руками розвела, а около всі. Так затис і берет на голову. Вони ніде мого не виділи. Я за церкву горох стою.